Без грошей, речей та, бодай, якихось ресурсів. Той день, коли життя в гарячому селищі стало надто небезпечним, пані Раїса запам'ятає на все життя. Я вийшла із Потьомкіна, считай, останнє, оставалося ще 5 чоловік. Втратила свого чоловіка 24-25 числа з допомогою наших солдатів, які до нас зайшли, допомогли нам вийти із нашого села. Прибули в цьому місці 5 числа. Вынужденно вывозили соседку, ранила. Вывезли, уже возвращаться не стали. И поэтому тут живем у дочки пока. Надеемся вернуться. В шортах выехали, в шортах и приедем. А поки нові криворіжці налагоджують життя на новому місці. Сьогодні в Кривому Розі проживають понад 70 тисяч переселенців. Близько 10 тисяч – це мешканці Високопільської і Великоолександрівської селищних громад. З початку війни за завданням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула налагоджено систему комплексної допомоги ВПО. От і зараз розпочалася видача чергової партії протнаборів тим жителям громад Херсонщини, чиє житло зруйноване війною. Військова адміністрація міста Кривого Рогу в співпраці з Міжнародним благодійним фондом Helpage International в Україні сьогодні розпочав видачу гуманітарної допомоги. Взагалі прийшло на місто 1000 наборів. Сьогодні ми розпочали видачу, і громади Великоолександрівки і Високопілля отримують 100 наборів. До продуктового набору входять базові харчі тривалого зберігання, зокрема крупи, борошно, цукор та олія. Наша громада була окупована з березня місяця. Перші люди, хто евакувався, всі залишаються в Кривому Розі. Ми далеко не їдемо, бо ми чекаємо повернення додому, чекаємо на перемогу. І дійсно, сьогодні для нас місто Кривий Ріг стало другою домівкою. Це те місто, де ми знайшли допомогу, підтримку, знайшли нових друзів. Допомога надається і медична людям, і юридична безоплатна допомога надається людям, психологічна допомога. Нам надали приміщення, де ми надаємо постійну гуманітарну допомогу. Тут ми надаємо допомогу як і державну підтримку, і так само, як і від військової адміністрації Кривого Рогу. За завданням військової адміністрації у місті створено чіткий алгоритм роботи з ВПО. Люди кажуть, Кривий Ріг забезпечив переселенців необхідним. Гуманітарна допомога надається усім, хто цього потребує. Військова адміністрація Кривого Рогу постійно підтримує. Ось недавно у мене сестра тут в Кривому Розі переміщена з Воронцовки, і інвалід першої групи А, племінниця. І вони так переймаються цією категорією. Вони телефонують, я навіть здивувалася, вони телефонують і кажуть, там вас теж очікує, там вас те, там вам те потрібно забрати. Вони допомагають нам сьогодні підтвердить групу. Вони до нас телефонують лікарі. Це так все зав'язано таким конвейером, такою цепочкою. Це така могутня, неймовірна команда. Ми їм дуже вдячні. Юлія Вітряк, Євгеній Жулай. Цей день.